Доброго ранку, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні з 9:30 до 17:00 години не буде електропостачання на двох вулицях мікрорайону Горичани обласного центру у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулиці Залізнична та провулку Польовий. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка трапилась одна дорожньо-транспортна пригода з травмованим. На службу 102 надійшло 65 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 42 випадків порушень правил дорожнього руху. 400 тисяч гривень надали з міського бюджету на боротьбу із борщівником у Хмельницькому. Це на 100 тисяч більше, аніж торік. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, у Хмельницькому налічується 30 великих локацій, де росте борщівник. Протягом року там кілька разів проводитимуть викошування, аби не допустити розповсюдження росту рослини. Найбільші локації у нас вздовж річки Південний Буг, біля Старокостянтинівського шосе, в мікрорайоні Гричани. Велика локація у нас є в масиві індивідуальної забудови Катіонівській, там вулиця Роздільна. Величезна земельна ділянка також заросла борщівником. Вздовж Західного окружної також є ділянка. В центрі самого міста, біля Залізного містка, біля Тавріїве. 1 133 000 гривень витратять на завершення робіт із реконструкції очисних споруд у Летичеві, яке розпочали у 2017 році. Про це каже перший заступник Летичівського селищного голови Олег Ліщинський. За його словами, 1 мільйон гривень – гроші державної субвенції, 133 тисячі – з місцевого бюджету. На позачерговій сесії буде розглядатися питання про виділення цих коштів на співфінансування, після чого почнуться роботи по реконструкції, по завершенню реконструкції очисних споруд в СМТ Летичів. Зроблені внутрішні облаштування, встановлені обладнання, зовнішні облаштування, інженерні комунікації. Оце такі от роботи проведені. За словами Олега Ліщинського, наразі очисні споруди працюють у обмеженому режимі. Повне завершення реконструкції планують наступного року. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше у наступних випусках новини, також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре!